Прогноз погоди на вівторок, 30 травня. Схід сонця 5 година рівно. Захід 20 година 39 хвилин. Місяць у левах, 6 місячна доба. Стихійних явищ це день на території області не спостерігалось. Найнижчий показник температури мінус 8 в Миколаєві був зафіксований у 1957 році, а найвищий плюс 34,2 у 2005 році. А ось якою буде погода 30 травня, дізнаємось далі. За повідомленням Українського гідрометеоцентру 30 травня 2017 року у Миколаєві та області протягом дня буде ясна сонячна погода, без опадів. Вітер південно-західний від 3 до 12 метрів за секунду. Атмосферний тиск станом на другу годину дня в місті сягне позначки 760 міліметрів ртутного стовпчика. Вологість повітря залишиться низькою – 37%. В Миколаєві нічна температура – плюс 14 градусів, а в день – плюс 25 градусів. На території області в Первомайську, Вознесенську, Южноукраїнську, Очакові, Баштанці та Снігурівці вночі прогнозується від 14 до 17 градусів з позначкою плюс, а в день температурний стовпчик зупиниться на позначках плюс 19, плюс 31 градус. Це був прогноз погоди.